Смисла вам модуля. Дмитро не знає, як її назвати. І я не знаю, як її назвати. І одним словом. Анонімка. От, ну це жарти жартами, а справді, дзвонить у зорях небо чисте. Ну, от, ні, ну, дзвонить у зорях небо чисте. Ні, такого банана залу подавати не можна. Одним словом. Дзвонить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях. Наче дерево без листя стоїть моя душа в полях. Як надійшла щаслива доля. Щаслива доля називається? Та ні. Не йде теж. А от де тут я серйозно говорю? От як назвати? Ми тебе ж двох кудлетів взагалі не бачимо. Ні, ну є вони в мене. Вони тут є, немає. Тут немає. Якщо виставиш на конкурс, я придумаю назву. Синім льодом шлях, не наче дерево без листя, стоїть моя душа поля, не наче дерево без листя. Моя душа в полях. Як надійшла щаслива доля, збудила весняну славу. Правдешня хлюпнула пригорщу тепла, моя душа немов черешня понад снігами зацвіла. Моя душа немов черешня понад снігами зацвіла. Як надійшла і засіяла та дружба, що живе в літах, моя снігом стала, не наче яблуня плода. Моя душа над снігом стала, не наче яблуня плода.